Доброго дня. 13.30. На каналі Суспільного телебачення «Поділля-Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. На обліку в області перебуває 2,5 тисячі правопорушників, які вчиняли домашнє насильство. За рік вони здійснили 3 тисячі правопорушень, повідомляє начальник відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області Вадим Берко. За новим законом про термінові заборонні приписи, поліцейські мали б обмежити спілкування кривдників та скривджених. І тут, за словами Вадима Берка, виникають проблеми. Поліцейські можуть проникати до житла особи без вмотивованого рішення суду в невідкладних випадках. Терміновий заборонний припис передбачає такі обмеження – це зобов'язання залишати місце проживання або перебування постраждалої особи, заборона на вхід перебування в місці проживання і заборона в будь-який час контактувати з постраждалою особою. Будуть виникати питання, скажімо, якщо ми обмежуємо особу входити і перебувати в місці проживання з потерпілим, куди буде звертатися ця особа, якщо це, для прикладу, сільська місцевість. Приїхав поліцейський в час ночі, виніс терміновий заборонний припис, і особі кудись треба, скажімо, піти, де перебувати. Зміни в законодавстві стосовно домашнього насильства сьогодні пояснювали судді, поліцейські та громадські діячі на круглому столі в Хмельницькому апеляційному суді. Голова суду Сергій Болотін повідомив, українські закони підводять до міжнародних стандартів і громадськість повинна бути в курсі правових змін. Шалена кількість змін в національне законодавство щодо насильства в сім'ї, його приведення до міжнародних стандартів, а також статистика. Якщо взяти суху статистику, то раніше перше місце, першочергове місце серед справ, розглянутих про адміністративні правопорушення судами області, в тому числі на рівні держави, займали це справи порушення правил на транспорті. На даний час невпливно наближається до них. Минулого року це було третє місце, на сьогоднішній день це вже друге місце за результатами півріччя статистичних даних, займає саме справи про адміністративне правопорушення. Оскільки справи щодо насильства сім'ї, враховуючи також їх резонанс на рівні держави, займають зараз одне із ключових місць, предметом є розгляду саме місцевих судів після порушення на транспорті. Начальник відділу систематизації законодавства, правової роботи та освіти Головного територіального управління юстиції в області Валентина Кузьмінська повідомила про можливі зміни в законодавстві України стосовно булінгу. Закон про заборону цькування розглянула Верховна Рада 18 грудня, і він чекає підпису президента. Надіємося, що він буде найближчим часом підписаний і набере чинності. Ось, де передбачено безпосередньо, що якщо, наприклад, ви стали жертвою булінгу, яка відповідальність буде для булерів, яка буде відповідальність для тих, хто став свідком, але замовчував, приховував цей факт. Також буде встановлена відповідальність щодо керівництва закладів освіти, оскільки вони безпосередньо повинні негайно повідомити органи поліції. В нашій області це досить активно проявляється, це явище, оскільки до нас анонімно і не тільки телефонують із шкіл, батьківські комітети якісь, класні керівники, інші працівники закладів загальної середньої освіти, в тому числі директора. Транспорт першого, другого та п'ятого тролейбусних маршрутів курсує у Хмельницькому без кондукторів. Пасажири зможуть придбати одноразовий квиток у водія. Такі зміни в громадському транспорті зумовлені недостатньою кількістю кондукторів. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Враховуючи те, що сьогодні на підприємстві катастрофічно не вистачає кондукторів, і для того, щоб дати можливість діючим кондукторам хоча б у вихідні святкові дні відпочити, ми звернулися з великим проханням до водіїв тролейбусів, які би виявили бажання щодо продажі одноразових квиточків, принаймні у ці дні, коли немає такого великого пасажиропотоку, тобто субота, неділя. На сьогоднішній день відгукнулися 4 водія. Водії, які виявили бажання обілечувати пасажирів, матимуть додаткову оплату – 20% від тарифної ставки кондуктора, каже Віктор Паламарчук. Археологи Державного історико-культурного заповідника Межибіж на території фортеці натрапили на уламки скляного посуду 17 століття та давнішого часів Київської Русі.
Завідувач сектору археології заповідника Віктор Вєтров каже, скляні кубки для вина 17 століття можливо реставрувати з численних дрібних фрагментів. А друзків скляних виробів 12-13 століть, каже археолог, знайдено надто мало, щоб скласти з них цілісний виріб. Скляні кубки для вина 17 століття, каже Віктор Вєтров, завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж, важлива археологічна знахідка. Ці кубки вони були доступні тільки людям достатньо заможнім, вільможам, князям, графам. Заступник директора заповідника з наукової роботи Ігор Западенко каже, такі знахідки дозволяють уявити життя та побут тодішніх жителів. Кожна така річ, вона розповідає свою історію, вона є речовим доказом того давнього життя, яке забуте за часом. А ми, як слідчі часу, відновлюємо ці історії, дізнаємося їх першому, в тому наш привілей. Скляний посуд 17 століття, каже Віктор Вєтров, має свої особливості. За його словами, це й типові орнаменти на нижній частині, достатньо тонкостінних для 17 століття кубків. Перший із знайдених артефактів, каже Віктор Вєтров, складатиметься з понад 10 фрагментів. Реставрація цього фрагменту зайняла майже 2 місяці, тому що фрагменти склави, бачите, дуже тоненькі, і треба акуратно-акуратно підбирати їх один за одним. Однак це того варто. Решту кубки археологи знайшли в водозабірному колодязі, каже Віктор Вєтров. В водозбірному колодязі, куди скидалось сміття, ми знайшли так само фактично колекцію кубків приблизно такого ж типу і такого самого часу, 17-го сторіччя. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, на території фортеці проводилися впродовж року. Знахідки ми маємо і в землі, і в мурах, і в стінах палацу, і в архівах, і в бібліотеках. Віктор Вєтров повідомив, на території фортеці знаходять і уламки візантійського скла часів Київської Русі 12-13 століть, коли на місці фортеці було місто. Друзки різнокольорові і колір свій зберегли. За словами археолога, вироби місцевих складовів за кілька століть колір втрачали. На жаль, це фрагменти дуже-дуже дрібні, однак навіть в самому Києві давньоруського часу таких скляних виробів знаходиться дуже-дуже мало. Це було скло імпортне, найбільш вирогідно візантійське, жовтого, зеленого, рубінового кольору. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, в 2018-му були плідними. Думаю, що наступний буде ще більш плідним на знахідки, тому що ми входимо, можна сказати, навіть в такий мисливський азарт, але найголовніше – набуваємо системи, набуваємо навичок, що шукати, як шукати. І це все пов'язано із процесом реставрації. За скільки часу ми зможемо побачити відреставровану колекцію скляних кубків для вина вельмож 17 століття, археологи поки не повідомляють. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділяцентр». Із 8 до 31 січня 2019 року можна буде зареєструватися на пробне тестування ЗНО з 2 предметів – української мови та іншого предмету на вибір. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, вартість послуг складатиме 132 гривні. Традиційно пробне ЗНО проходить 2 останні суботи березня місяця. Mm-hmm. Першу суботу буде проходити лише тестування з української мови, а наступну суботу всі інші предмети. Для того, щоб зареєструватися на пробне, дитина повинна зайти на сайт Вінницького регіонального центру, внести всю необхідну інформацію, роздрукувати квитанцію, зробити проплату. І тоді для неї буде відкрита персональна сторінка, і вона буде бачити, де, за якою адресою вона буде проходити пробне тестування. За словами Ірини Ковальчук, завдяки пробному тестуванню можна прорахувати час, який дається на виконання тестового завдання, побачити прогалини в знаннях і підготуватися краще. Вона додає, Хмельниччина посідає 3-4 місце в Україні за кількістю тих, хто реєструється на пробне ЗНО. Перший комунальний басейн в Хмельницькому працює в тестовому режимі. Про це повідомив заступник директора відділення плавання спортивно-культурного центру «Плоскирів» Олег Юрчак.
За його словами, басейн зможуть відвідувати діти спортивних секцій, діти з інвалідністю та мешканці міста. Першими відвідувачами є вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, 2 та 3. В тестовому режимі басейн працюватиме впродовж місяця. Офіційне відкриття відбудеться наприкінці січня 2019 року, додає Олег Юрчак. Більше новин дивіться в наших сьогоднішніх підсумкових інформаційних випусках, а я на цьому з вами прощаюся.